Кубок героїв АТО розіграли у Сумах команди Сум та Шостки. Змагання відбулись у спортивному комплексі «Олімп». Команди грали по колу і долю золотих нагород вирішували в останньому матчі. У ньому команда управління Служби безпеки України перемогла за рахунком 16-2 команду Національної гвардії «Моноліт». І за рахунком кращої різниці забитих пропущених посіла перше місце. Це дуже важлива перемога для нас. Хотілося б єдине більш, мабуть, уваги з боку органів влади до такої визначної події, яка завдяки лише ентузіазму організаторів відбувається. Перемога завжди приємна. До нових перемог. Перемоги бажаємо кожному супернику нашому в майбутньому. Ну а ми теж будемо і в майбутньому боротися за перемогу, за перше місце. Друге місце на турнірі посіла команда з Шостки «Калібр». Сумський «Ураган» здобув срібні медалі. Турнір проводився удруге. У минулому році перемогу святкували гравці команди «Сапер» з Охтирки.